лісопарк на те місце, де 8 жовтня 1938 року Нат Хоткевич був розстріляний. Хочу сказати, що він був розстріляний в останню, скажімо, таку кампанію розстрільну. Після 38 року вже ніхто нікого не розстрілював. От якраз в кінці 38 року була остання кампанія, він попав під неї. Якби він, звичайно, в цей час був десь від'їхав би, відрядження, або десь сховався, може, не в Харківській області, тоді система комунікації була поганою, то, може, він і уникнув би цієї долі. Але, на жаль, так сталося. Зараз ми всі їдемо до... Це місце, де Гнат Хуткевич жив протягом останніх 10 років свого життя. Побуваємо в тих кімнатках, де, ну, хто був, взагалі, із таких цивільних людей. Це кімнати, де він жив, де він творив. На жаль, ці кімнати ще не обладнані, як музейні кімнати. Кучеренко, де похований? Так, уважно, підійшли всі, я трошки розкажу. Де не розстрілювали, а ховали людей. Розстрілювали людей, як завжди, на Холодній Горі, у в'язниці, в інших слідчих ізоляторах. А сюди привозили вже тіла і тут ховали. Ось таким чином. Ховали дуже багато. Фактично це одне із тих місцин, яке вдалося, ну, скажімо, його зробити меморіальним. А насправді весь лісопарк – це сплошна могила. Те, що це саме це місце у нас якось відродилося, те, що стало меморіалом, ми завдячуємо лише полякам. Фактично польська дослідницька група довгий час працювала, час ще Горбачовської перебудови. І ще в той час вони виступали із проєктом, щоб тут зробити меморіал офіцерів польських, які було якраз знищено перед війною. Але у зв'язку з тим, що підключився наш меморіал, українська організація, яка займалася репресованими, вони виставили вимогу, що поряд із вшануванням поляків, також вшанувати імена тисяч тих українців, які також ховалися поряд з поляками. І це частково вдалося. І в 90-му році міська рада приймає таке рішення і робить проєкт цього цвинтара. Цвинтар він є досить умовним, бо фактично за загородкою продовжуються ті ж самі могили. Чому саме тут? Бо тут знайшли кілька могил, достовірно могил польських офіцерів, фактично вирішили зробити на цьому географічній цій точці. Хоча, знову ж таки, місця поховань дуже багато. Ті, хто старожилів Харкова, пам'ятає, що всі 70-80 років і досі хлопці бігають і відкопують черепи фактично по всьому лісопарку. Трошки далі туди, трошки далі туди. Зараз це присікається якась, але раніше це було ще в моє дитинство, це було, ну, всі хлопці через це пройшли. Таким чином. Зараз ми перебуваємо біля плити, яка поставлена досить умовно. Знову ж таки, поставлена вона зусиллями поляків. І, власне, на цій плиті встановлені ті імена, які достовірно поховані десь на цьому периметрі. Це списки меморіалу. Організація, яка їх підготовлювала, які були опрацьовані СБУ, і те, що ті всі прізвища, не всі є достовірні, які тут є. Але це зовсім не каже, це набагато більше поховано. Але це лише ті, кого вдалося ідентифікувати. Серед цих прізвищ і прізвища Гната Хуткевича. Ось його трошечки далі його можна подивитися. Гнат Кучеренко. І далі там є Кучеренко. Ось його Кучеренко. Кучеренко теж українського кобзаря, теж тут десь похований. Ці могилі. Ми, ну, можна виділити таким чином, таким. Так. Я хочу, я зустрічався з тими хлопчаками, які жили в цьому хуторі, чули
оце було колючою проволокою. Чули, що людей розстрілюють, і знали оцей графік, що вони робили. Подивіться на дерева. Вони залазили зараніше на дерева, і коли починали розстрілювати, вони були свідками оцього, що творилось. Не виключено, що вони бачили і сцену розстрілу Гната Хаткевича. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, бо сей час, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помили нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконні наші, святий посвяти істину немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, по все час, і на віки віків. З духами праведним померлих душі раба Твого спасе упокой, і збережи його в блаженній житті у Тебе, чоловіко любче. У Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловік любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов. Ісус розрішив закованих, самі душу раба Твого упокой. І нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Єдиночиста і непорочна я діво, що Бога без імені породила, моли, що спаслася душа Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй, ще молимось за упокій душу померлого слуги Бога, вільному і недобровільному. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог посили душу його, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Діяльності своєї, він так само показав для кожного з нас цей приклад, що не тільки хтось один, чи бандурист,
чи на якомусь іншому інструменті, можливо, хтось і грає, але так само і мистецтвознавець, так само і культурний діяч, політичний діяч. Тих всіх різних верствах своєї діяльності він так само, ми так само можемо його наслідувати. Це є людина з великої букви, людина, пам'ять якої буде вічно в наших серцях, пам'ять якої, твори навіть якої, будуть вічно звучати через те, що ця людина є для нас тим добрим прикладом. Нехай ця людина у наших серцях живе вічно. Нехай її пам'ять цієї про цю людину, про Гната Хуткевича, завжди, ніколи не перестає лунати з наших уст, з наших інструментів, щоб ці твори могли переходити з покоління в покоління. Щоб на цих творах, на яких виростав Гнат Хуткевич, так само виростали і наші діти. Виростали наше майбутнє покоління. Нехай пам'ять про Гната Хуткевича буде вічно жити у наших серцях, у наших творах, у нашій культурній, мистецькій діяльності, щоб його пам'ять завжди була цією пам'яттю, яка завжди лунає для майбутніх поколінь. Слава Ісусу Христу! Я прошу покласти квіти. Розплачеться на сира земля, як оділиться пречистая. Страховниця непорочна, перед спасом, перед Господом. Не можу терпіть я, Господи, много-много на землі скверності, а ще більше беззаконія. Христос на небо возноситься, а рече матері сирої землі. Потерпи, мати сира земля, поколь грішники спокаються, поколь грішники спокаються. Нежданна від Бога послана, хай приходить зучити. Смерть нежданна від Бога послана, хай приходить зачити. Дивіться, як ми засадимо.
Поможіть хтось тієї сторони. Владиславик, не тобі. Молоді люди, хтось є вільний, ні? Режисер, драматург, педагог, історик, художник, інженер-технолог, громадський діяч. Це людина універсальний талант. Цей рік ювілейний. У грудні виповнюється 140 років від дня народження Гната Хоткевича. Але сьогодні ми відзначаємо сумну дату. Ми вшановуємо День пам'яті нашого славетного земляка. Трагічна подія сталася 8 жовтня 1938 року. У підвалі тюрми на Чернишевського Гнат Хоткевич був страчений. За що? За українську музику, яку він писав, за українську пісню, за українські твори, за те, що Гнат Мартинович мріяв про незалежну і самостійну Україну, за любов до своєї батьківщини. Сьогодні на нашому святі присутні шановні гості, по-перше, це мешканці, діти нашого селища. Так приємно вас бачити тут. Це Пономаренко Вікторія Володимирівна, начальник відділу культури і туризму Харківської районної держадміністрації. Заступник директора Харківського літературного музею Трофименко Тетяна Михайлівна.
віце-президент фонду імені Гната Мартиновича Хоткевича Черемський Кость Петрович. Відомі харківські кобзарі, учасники фольклорного гурту «Височани», ну і знову мешканці Високого, а також представники молодіжної організації «Діти Слобожанщини». Надаю слово заступнику директора Харківського літературного музею Трофименко Тетяні Михайлівні. Дякую. Друзі, рада вас всіх вітати тут, і щоб не затримувати початок, який і так затримався. Дякую вам за те, що ви всі прийшли. Ми в Харкові стикаємося з тим, що літературний музей, яким працюємо, філією якого є музей «Садиба Гната Хоткевича», не настільки відомий харків'янам, як би нам хотілося. І тому, звісно, коли сьогодні прийшли височани в це місце, до цього музею, мені здається, що це може служити ознакою того, що в Високому теж нарешті будуть знати про цю садибу Гната Хоткевича, будуть цікавитися, будуть приходити і дорослі, і діти, для того, щоб пам'ять про цю людину, пам'ять про Гната Мартиновича не занепадала, для того, щоб кожен височанин міг сказати, що він знає, хто це, так, що він зробив для української культури, і для того, щоб це місце було не тільки таким от музеєм у класичному розумінні, так, де можна послухати екскурсію, подивитися на експонати, а місцем, де можна спілкуватися, де усім цікаво, де кожен може знайти для себе спосіб творчо реалізуватися і розвиватися. Дякую вам усім і хорошого дня, хорошого вечора. У нас на святі присутній президент фонду Гната Хоткевича, професор Голобородько Микола Константинович. Дають йому слово. Добрий день. Добрий день, шановні представники трьох поколінь, особливо діти, юні, яким випала доля жити і виживати в нашому небезпечному, екстремальному світі. Мені пощастилось 20 років назад зустріти талановиту людину, патріота України Петра Черемського. Тоді називали двох категорій інтелігенції – фізики і лірики. Він був фізик, а я представник медицини – лірик. Ось ми почали думати, а що б таке зробити для України фізикам і лірикам? І ми створили фонд імені Гната Хоткевича. Багато можна розповідати, але як це відбувалось? Багато було пригод і таких на грані фарсу і бандитизму. Ось ми тоді, діаспора західна, вона з усією душею почала нам надсилати ліки, медичну апаратуру і таке інше. Я відповідав за медичну апаратуру і ліки. А совковські бандити в будинку бувшого обкому нинішньої держадміністрації організували там склад. Як вони працювали? Вони ночі одержували весь багаж, апаратуру бушну, ліки і так далі. Все розкрадали, а утром приводили нас і показували в куточку, що там було. Клізми, пакетики, якісь тряпочки і таке інше. А через декілька днів все було на ринку. Сьогодні фонд Гната Хоткевича живе і процвітає. Україна живе, Україна буде жити, Україна виживе завдяки таким діячам, як Гнат Хоткевич, як Петро Черемський і як його славні чотири сини Черемський,
які зараз продовжують оцю справу, ми маємо надію, що юне покоління буде продовжувати оці подвиги, і Україна покаже світу, як виходити із кризових ситуацій. Слава Україні! Дякуємо. Із небуття безсмертя повернувся до нас Гнат Хоткевич. Звучить його музика, видаються твори, грають бандури. До нас приїхали відомі харківські кобзарі, які продовжують справу Гната Мартиновича. У нас на святі присутній священник отець Андрій, який хоче благословити нас всіх, який хоче сказати нам добре слово. Будь ласка, отець Андрій. Слава Ісусу Христу! Доброго дня вам всім! Сьогодні вшановуємо пам'ять цієї визначної людини, цієї людини, яка своїм життям залишила нам цю багатогранну спадщину. Спадщину історії, спадщину мистецтва, спадщину культури тогочасної, яку ми так само свідчимо, пам'ятаємо і ніколи не забудемо. Скільки будемо себе пам'ятати, передаючи своїм дітям, внукам, майбутньому поколінню. Це є найважливіший скарб наш, наша історія. Тому що той, хто не знає історії, не має майбутнього. Тому що ми завжди мусимо пам'ятати, що історія – це є те, що нам показує майбутнє. Коли ми не знаємо цього, тоді не можемо відповідно навчити чогось доброго наших дітей, наших внуків. Сьогодні, святкуючи пам'ять цього визначного мужа історії і багатогранної специфіки його так само служіння і його цієї мистецької діяльності і не тільки, хочемо так само вшанувати цим днем для того, щоб можна було пам'ятати його з року в рік, пам'ятаючи його у наших серцях, у наших співах, у наших творах. Тому нехай Господь нас всіх сьогодні благословляє, щоб ті, які будуть виконувати ці твори, так само пам'ятали, що вони творять історію, що вони творять те, що в майбутньому так само згадають наші діти. Те, що в майбутньому, про що в майбутньому будуть так само говорити наші діти, наші внуки, передаючи з покоління в покоління. Знаємо, що багато творів, балад, псалмів, так само духовних творів є поставлені на ноти. Тому пам'ятаємо, що ці твори, які ми сьогодні будемо так само десь вслухатися в ці слова, візьмімо їх до свого серця. Візьмімо, щоб ми могли їх зрозуміти і через ті слова, так само, через слова цих творів, так само могли десь глибше зрозуміти наше життя, глибше зрозуміти нашу сучасність через призму, так само, знову ж таки, цієї історії, яка передається з покоління в покоління. Нехай нам сьогодні Господь Бог допоможе добре попровадити цей день пам'яті великого мужа історії Гната Хоткевича. Мистецтво, яким колись захоплювався Гнат Хоткевич, те мистецтво кобзарів, яке його надихало до літературної творчості, а згодом і до бандурної діяльності. І зараз ми підготували такий невеличкий концертик, і ви побачите багато жанрів виконання на різних традиційних інструментах. Це традиційна бандура, це традиційна ліра і, можливо, традиційна кобза. Ці інструменти трошки відрізняються від тих інструментів, що ви вже звикли бачити по телебаченню. І звичайно, у них теж трошки такі відмінні. Але я дуже прошу набратися терпіння, намагатися зрозуміти ці речі, вони трошки відрізняються від виконавства на сучасних інструментах. Але пам'ятати, що це наша історія, це наша культура, ці речі треба пам'ятати, ці речі розуміти, і цю традицію треба продовжити. Лучше у природі, у шалішко, не вострів, коню боку, на поводі, на яншарці, усі в сні. На яншарці усів снів.
просвисне, вже в козака лук дзвенить, а як коня в боках стисне, то всі вітри догонить, то всі вітри догонить. А як козак з врагом б'ється, серце клепле, як коса. А як козак засміється, то сміються небеса, то сміються небеса. Десь там, де чорні води, сів на коня козака молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий джай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче, дівчино, ніка, люба моя, ластівонька, по у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси доли, дзвін, дзвін, дзвін. Після голи дзвін-дзвін-дзвін. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною. Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси доли. Дзвін-дзвін-дзвін, дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси доли. Дзвін-дзвін-дзвін, і степовий дзвін-дзвін-дзвін. Меду ви нам наливайте, як умру, то поховайте на далекій Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси доли. Дзвін-дзвін-дзвін, дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси доли. Дзвін-дзвін-дзвін, дзвіночку, мій степовий дзвін-дзвін-дзвін. Всі закрили мого горлом. Хе-хе-хе-хе, мій брате, всі оставляю тобі всі мої пожитки, всі мої пожитки, ще й маленькі. А сам я полину чужу сторону, в чужу сторонку шукаю каламон. Добрі люди, як нам було жити, хоч чи свято, чи неділя, то треба робити. Ой, летіла пташинонька, серед села впала, у місяці сентябрі панчина пропала. Один пан, а двого комани, плачуть дівки молодички, ще й стара я бабка.
Ой, летіла пташенонька, серед сил упала. Послухайте ж, добрі люди, щось маю казати. Щось маю казати, маю говорити. Не будете, добрі люди, так чи не робити. Ой, тікали ці пани, пани, паненята. Ой, чекай же ж, панчинонько, панчино, вернися. Послухайте ж, добрі люди, як нам було жити. От чи свято, чи неділя, то треба робити. Там дорогу чує козак, до бою дома готує. Козацька доля, козацька вдача, козацьке серце і кров гаряча. Плечуть до бою за Україну, здобуду волю, а ворог загине. Нехай не дума орди не скляти, що буде землю мою топтати. Били поганців і будем бити, одвічний край свій будем боронити. Били поганців і будем бити, одвічний край свій будем боронити. Козацька доля, козацька вдача, козацьке серце і кров гаряча. Кличуть до бою за Україну, здобуду волю, а ворог загине. Прощай, кохана і рідна мати, іду на битву з ворогом стати. Не плачте, милі, моліться Богу за нашу силу і за перемогу. Не плачте, милі, моліться Богу за нашу силу і за перемогу.
козацька доля, козацька вдача, козацьке серце і кров гаряча кличуть до бою. За Україну здобуду волю, а ворог загине, козацька доля, козацька вдача, козацьке серце і кров гаряча кличуть до бою. За Україну здобуду волю, а ворог загине, здобуду волю, а ворог загине. Слава Україні! Слава нації! Ми завершення нашого концерту, ми надаємо слово. Горе моє, горе мені велике, мимо царства проходжу, слізно плачу і тужу, ой, горе моє, горе мені великоє, ой, горе моє. Ці райські поють, в рай війти мені не дають. Ой, горе моє, горе мені великоє. Ой, горе моє, горе мені великоє. Тимофій, хто буде заглядувати? Потрогайте. Від установимося. Це скриня. Відвідують гурток при нашому музеї. Більше 10 років гурток працює. Старші діти, 10 клас уже, 10 років. Ці дітки 5-й, 6-й клас. Є і в цьому році буде набираються діти першого класу. Будемо читати спогади Галини Гнатівни. Починаємо. Розповім вам на ваші прохання про мого батька. Дорогу для мене людину, обдаровану, енергійну і чарівну. Хоч уже і написував багато про Гната Хоткевича, а лишай моїй родині спогади, де допоможе помісити створити образ достойного сина українського народу, яким він був до останніх своїх днів. Я росла наймолодшою донькою в родині. Коли я народилася, в сім'ї були лише старший брат Богдан та брат по батькові Володимир. Була й бабуся Ольга Васильівна, та вона померла через 2 місяці після мого народження. У вересні 1929 року. Але довго жила про неї пам'ять у нашому домі. Вже я й підросла, а все ще й ходила через бабусину кімнату. Потроху зникали звідти всі речі, ікона, меблі, все пороздавалося. Робота в домі та садку вважалася не лише необхідною, але й приємною. Щодня тато з мамусею паляли дрова. Це була вранішня зарядка. Довжелезна зубата пилка весело дзикала в колоді. М'яка запашна тирса летіла бризками під козли на землю і чекала там, поки не напилять дошка дров. Тоді дзвінка пилка зникала, і можна було занурити лице в свіжу, пухку тирсу та вгадати, якого дерева, чи то з яблуня, чи з липового. Татко, мені знаходити час для нас, дітей. Ось, наприклад, незабутні прогулянки всією сім'єю на цілісінький день. А ходити по Локоті, найближчий лісок, по Котилівській, на північ, як іти до Харкова. Принаду були ярови та піщані завали. Люди ходили туди брати білий дрібненький пісок, а ми, діти, стрибати. Змагалися, хто далі плигне. А потім, куди закотиться по пухкому чистому піску. На схід за шосе, а казали Соша, був густий ліс, туди ходили по гриби. Там на Соші була якась вічна калюжа. Брьохали ми по ній босоніж, і причепилися мені там до ноги п'явка. Страшно було. На південь ходили рідко, бо треба було йти через увесь висадок.
але там у зеленому красою малювало око справжнє озеро. А заходу через залізницю була болотяна низина, а за нею сосновий бір. На болоті робили копан, щоб відстоювалась вода. Якось Богдан, мій брат, влучив до копанки. Витягли його батьки мокрого та слизького, як пацятка з калюшки. І щоб не йшов так мокро, то наділи на нього мої штанці. Це була мені нагода почути від батька науку, як ділитися останньою одежиною. Коли тато грав на бандурі, то всі в домі враз замикали і потихеньку сходили до кімнати, де бриніла музика, як у тій касі про нюрнберзького музиканта. У кожного з нас були свої улюблені пісні. Для мене татко грав «Невільничий ринок» та якийсь станок, що звався «Дрібушечками», а мені належало витанцьовувати ці дрібушечки. А ще моя була буря на Чорному морі. Тож перекреслилося все в житті 23 лютого 1938 року. Не стало в домі батька, замовкли мамині пісні, кудись поділись її в жвавість. Прийшли, як завжди, вночі. Дуже пізно, снігу навалило того року, від дороги, де страшні гості лишили машину, вулицю ніхто не розчищав, лише стежки були від хати до хати. Було їх троє, обшук робили ретельно, двоє не спали повсюди, хлопці були молоденькими, майже й досі живі вони, третій наглядав. Забрали зовсім мало паперів, мама розбудила нас з Богданом, пояснила дуже коротко, що татко з дядями поїде. Сказала це тихо, але таким голосом, що розпитували, розпитувати ми не наважилися. Татусь смачно поцілував та пішов. Коли всі вийшли на двір, страшно загарчав Рябко, кидався на чужих, гавкав, а ми в домі чули, як усе далі він біг. Ледве чувся його гавкіт і як усе стихло. Казали люди, що він біг потім за машиною. Знайшли Рябка на шляху застреленим. Страшно стало в домі, тихо. Мама нічого не говорила нам про те, що сталося. Та й що вона могла сказати? Ми ходили до школи і ще не знали, що над нами вже нависло страшне тавро. Діти ворога народу. Дякуємо, дітки. Ось таке дитинство згадує Галина Михайлівна. Батька організація «Діти Слобожанщини» молода, перспективна організація. Пані Ірина, будь ласка. Доброго дня всім присутнім. Безперечно, хотіла б зауважити одне. Талановита людина, талановита у всьому. Гнат Мартинович Хуткевич є яскравим прикладом цього. І наша ціль всіх присутніх тут є одна. Треба славити видатні імена, треба підіймати історію, треба доносити те надбання, яке залишилося нам після таких людей. І з нашого боку ми приготували невеличкі такі пам'ятки, для мешканців селища Високий. Ми плануємо створити парк дозвілля імені Гната Хуткевича по вулиці 1 травня, я не знаю, вона зараз перейменована чи ні. Той парк, який занедбаний. У цій листівці ви можете ознайомитися з тим, яким він є зараз. І є проєкт таким, яким ми його бачимо. Від мешканців ми потребуємо лише підписів, коли ми будемо писати прохання на дозвіл для проведення робіт, для отримання коштів, для фінансування. Відкрито дві виставки – «Живопис» Гната Хуткевича і «Голодомор українського народу» 32-33 років. У четвертій квартирі буде відкрито меморіальну виставку про життя Гната Мартиновича у Високому. Сьогодні всі, хто бажає, завітаємо разом зі мною до нашого музею. Знаходилась на Вознесенській площі. Ми бачимо маленького Гнатика перед викладачем під час навчання в реальному училищі. Там взагалі вивчалися точні науки, і особливого сліду воно не залишило у пам'яті хлопчика, тому що він любив читати, писати, вчився вже грати на бандурі, мав приємний голос, співав. І навчаючись у реальному, він уже почав удосконалювати звичайну бандуру. Хуткевич створив бандуру
харківського типу, створив старосвітську бандуру, такий він був талановитий у всіх відношеннях. Недаром наша екскурсія недарма називається «Гнат Хоткевич – універсальний талант». Це дійсно, я вам говорила, хто він. І ось я доведу вам це на прикладі світлин. Отже, Хоткевич вчився у реальному училищі. І коли він був іще підлітком, його починають запрошувати в будинок Алчевського. Олексій Алчевський – багатий підприємець, меценат, людина, яка дуже любила мистецтво і вкладав кошти в розвиток мистецтва в Харкові. В його будинку збиралися поети, письменники, музики, скульптори. І почали Хоткевича туди запрошувати в такому молодому віці. Це було великим надбанням для нього. А кожного літа Гнат Хоткевич на канікули їздив до своїх любих Деркачів, де працювали його батьки. Він протягом року купував книжечки, олівці, зошити, а коли приїздив до Деркачів, роздавав діткам місцевим олівці, зошити і вчив їх читати і писати. Це була така перша педагогічна діяльність. І така тиша наставала у Деркачах, що зібралися місцеві мами і пішли дякувати Ольгу Василівну за її такого гарного сина. Він багато знав, цікаво розповідав, і діти з задоволенням слухали його. Але в 1894 році він не поїхав до Деркачів, залишився у Харкові готуватись до вступу в технологічний інститут, зараз це політехнічний університет. Він вступив в технологічний інститут, здав 3 екзамени на 5 і 1 на 4, стає студентом механічного відділення, де знову вивчаються, за іронією долі, фізика, математика, креслення, але він був талановитий у всіх відношеннях, тож після першого семестру він уже отримує стипендію серед небагатьох студентів. Він придбав собі таких друзів в інституті, як Олександр Коваленко, Лев Мацієвич, Юрій Колар, на 4 курсі Дмитро Антонович, відома політична постать у Харкові. На 1 ж курсі він стає учасником студентського театру, самодіяльного театру. Вони ставлять п'єси Кропивницького, Карпенка-Карого, їздять по околішніх селах. А раз доїхала аж до Полтави, дають вистави. У 18 років Хоткевич справив собі бандуру і через рік уже дав концерт у Полтаві. На 1 ж курсі він починає пробу пера. Ми бачимо його перші твори. «Добром усе переможеш», оповідання Гната Галайди, пристрасті, мініатюри. Галайда – це псевдонім Гната Хоткевича, під яким він видавав свої ранні твори. Але перший твір, який вказав на те, що в літературу прийшов самобутній письменник, це поезія в прозі. Після 4 курсу в інституті сталися студентські заворушення. Гнат Хоткевич не був ніколи членом жодної партії. Він хотів творити, писати, він музичні твори, концерти, все це весь час його займало. І казав у автобіографії, а що мені може дати та громада, обійдеться і без мене. Він не любив зборів, засідань, промов, але ніколи не кидав своїх друзів. І ось коли сталися студентські заворушення, а це були неблагонадійні такі студенти, його друзі, то він був поряд з ними. І як наслідок виключення із інституту протягом на 2 роки без права повернення в інституту, а йому залишилось тільки 5 курс закінчити. Це було важким випробуванням для нього. Ми бачимо ось така супроводжувальна записка із переліком документів по відрахуванню, довідка про вибуття Хоткевича з числа студентів. Але він був людиною з гумором, і гумор завжди йому допомагав в житті. То, як згадує він, бандуру під руку і до Києва шукати Миколу Лисенка, якого зроду не бачив. Уявіть собі, ось він приїздить до Києва, а там Миколи Лисенка немає, він з хором їздить по Україні, виступає. Йому говорять, де виступає хор Лисенка, він знаходить Миколу Лисенка з хором і грає йому і співає. І коли він заграв і заспівав, то Микола Лисенка відразу взяв його до складу свого хору.
Ми бачимо двох учасників хору – Кость Стеценко, підліток іще, відомий український композитор, та Максим Рильський, відомий вам український поет. Все літо Хоткевич мандрує із хором «Лисенка», а коли повернувся до Харкова, то йому підказали, щоб він написав прошення в ректорат, подав. І він так і зробив. Написав прошення, і його все-таки помилували. Дали можливість йому закінчити 5-й курс інституту. Ось ми бачимо таке прошення, яке написав. Ви став відомим, що дітей. Нікуди діватися. Так. І, як згадує він, інститут сподівався зробити з мене професора, післати за кордон. І ви зрозуміли, що і ця фраза з гумором написана, як і вся його автобіографія. Отже, у травні 900-го року Гнат Хоткевич закінчує інститут, захищає дипломну роботу, дуже оригінальний проєкт паротяга, якого ще не було в Росії. Він був за кордоном тільки. А Хоткевич такий був технічно обдарований, що вперше він створює такий проєкт. І отримує звання інженера-технолога. 6 років Хоткевич працює на залізниці. А на останньому курсі він знайомиться із екзотичною дівчиною, вправною піаністкою Катря Абрамівна Рубанович. Вона теж закохалася у Хоткевича. Ну, по-перше, це красень. Ви всі бачите, правда? Як же ж можна в нього не закохатися? А по-друге, він був уже у Харкові знаною людиною в мистецтві, як починаючий письменник, музика. І Катря, яка була родом із багатої родини, ну, що закохалася, що, мабуть, уявляла собі інший трошки шлюб, не такий, як отримала. В 1901 році, після того, як він закінчив інститут, вони одружилися. В 1904-му народився син Євген, первісток. А в 1905 році, коли в Росії почалася перша російська революція, Хоткевича одностайно обрали головою Харківського робітничого комітету. На страйк на цей робітничий, він користувався великим авторитетом серед робітників. Хоча, я ж повторюю, не був членом жодної партії. Голова робітничого комітету, працівників залізниці. І, як наслідок, його повинні були арештувати. Щоб цього не сталося, він емігрує до Галичини. 6 років він перебуває в Галичині. Я хочу показати вам світлину, це ще було до його еміграції. Харківський робітничий театр, який створив Гнат Хоткевич. Взагалі, Гнат Хоткевич і театр – це особлива сторінка в його житті. Все життя з театром, він не може жити без творчості, без театру. Гнат Хоткевич з дружиною Катрею, теж актори цього театру. І продовжує писати твори, музичні твори. Біля 300 музичних творів написав Гнат Хоткевич. Ось ми бачимо, спілкується з друзями-однодумцями, продовжує писати літературні твори. Та ще один, видає свій твір, один із головних, «Камінна душа». Починає працю над Авіроном, твір на релігійну тему, видає в Харкові. А ще один талант прокидається у Хоткевича. Хоткевич малює чудові картини Західної України, Галичини. Положив Хоткевич на таких малюночках. Ось ми бачимо такий квітучий схил. Ми бачимо дерева на березі річки. Може б ми і пройшли мимо них, правда? А на картині які чудові, який чудовий краєвид. Він чув передзвін черемоша на камінні. Він чув шум смерек. І все це відобразив на своїх малюночках. 300 малюнків олійними фарбами намалював Гнат Хоткевич. Вони зберігаються, але багато розгубилися по дорозі, коли Галина Гнатівна переїздила на захід. Але 105 малюночків зберігаються у Львівському національному музеї. Але не тільки пейзажні твори малював Гнат Хоткевич. Зараз ми подивимося на альбом. Але особливо ми вважаємо таким незвичним, одним вважається одним з кращих портретів.
портрет Івана Мазепа. Подивіться, спілкується Гнат Хоткевич, Михайло Коцюбинський, Леся Українка. Серед них Гнат Хоткевич, Василь Саміленко, Стефаник, Олена Пчілка, Михайло Старицький. Він спілкується з цими діячами літератури та мистецтва, листується з ними. В автобіографії декілька сторінок займає тільки перелік прізвищ діячів літератури і мистецтва, з якими спілкувався Гнат Хоткевич. І ми бачимо листи, лист Христини Алчевської, лист Марії Заньковецької, лист Олени Пчілки, лист Лесі Українки до Хоткевича. А ось дітки Хоткевича – Ольга, Тетяна, Катря, яка, до якої виїздили діти. Тетяна повернулася, Євген залишається жити поруч із мамою. Струнеться ж можна. Ми тут підемо у маленьку. Мабуть, Таліра. А, я родина. Прості! Ух ти! Все добре? Ні, ні, є. Має бути такий перехідний мазочок. Тепер стебельце. Кісточка. Напилася жовтого. І тепер потягли, потягли, потягли. Диви, який. Листочок. Знову. Потягли, потягли, що тепер композицію поки недалеко. Ні, я подивлюся, хто видав її, де її можна купити. Ліна, приходіть, Кіті. Сідайте, сідайте. Різні композиції. От як? Відділ язик. Так, аж крехти. Смотри, смотри. Улыбаемся, ты галерею не видишь. Так, чудово, давай я тут заберу. И в интернет, и в интернет. Он оливчик. Сейчас, тихо. Молодец. Контролирует процесс. Смотри, сейчас переверну. Она чекает пока. Кровь. Она же не пойдет, она же стоит. Оп. Вот какие мужчины. Снимай. До интернета. Румничка. Классно. Румничка. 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 Можна білу? Ще мені білу теж можна. Тільки я тебе кінчик червоний в білу вмочати не треба, бо не буде переходного мазку, ти ж по білому фону мальчик. Скажи. Я поки що так собі кісточку на поїли жовтий. Давайте. Кінчик завжди кісточки дивиться на руку. На жаль, він не підняється. Розумієте? І так декілька разів. Талановиті до нас приїхали. Всі українці талановиті. Так, ну що? Краса. Юля, даш мені жовтий на минутку. Пані Бог. А можете ви свої? Ще й шиє, самому дорога. Ще й так підходить по кольору. Тільки можна вам побачити? Віталій, ти фотографуєш? Де мій? Давай, Віталій, давай. Я з фото. Все, фотографуй. Правильно, направо. Спасибо.
І тобі якісь такі шишечки.